Охочих у Всесвітній день донора здати кров не дуже багато. Але от Вероніка про таке свято навіть і не чула. Каже, прийшла за компанією, сподівається, що урятує комусь життя. Комусь врятувати життя, можливо, комусь моя кров допоможе. У мене взагалі хлопець просто вже п'ятий раз здає, то я так вирішила з ним. Хлопець же зізнається, рік тому прийшов сюди, аби довести усім, що бути донором не страшно і зовсім не боляче. Коли ж переконати своїх підписників вдалося, то і сам здачу крові зробив традицією. Сьогодні на донацію прийшов уп'яте. Вже здаю близько року. Перший раз вирішив спробувати, щоб доказати людям, що це не так страшно. Зняв навіть відео і виставив. І після цього багато ще людей мені написало, що здали кров. А от у Сергія Ващенка це уже справжня, так би мовити, місія довжиною у кілька десятків років. Із ним ми познайомилися минулоріч. Тоді чоловік отримав звання заслуженого донора України і нагороду із рук президента. Та за цей час життя перевернулося з ніг на голову, каже Сергій. Часу здавати кров поменшало, бо ж із першого дня війни подався в тероборону. Першого дня війни я в теробороні встроївся. Нема коли читати, треба захищати Україну. Через стільки років донорства з рахунку Сергій вже збився, але пригадує, початок поклав ще у 1992 році, коли його хрещений потребував термінового переливання. Потім вже почав рятувати і незнайомих людей, а у 2014-му кров'ю ділився із побратимами, з якими воював в АТО. Зараз дуже багато, мимо того, що хворих, яким потребують кров, плазму, тромбоцити і інші інгредієнти. І багато дуже побратимів, які потребують переливання крові, також інгредієнтів, багато поранених. Але скільки разів Сергій здав кров, добре знає медична директорка центру крові. У нього серед заслужених людей, в яких і так більше 100 донацій, ще й найбільша кількість донацій. Він більше 200 разів став донором крові і компонентів безоплатно. Загалом в області понад 2000 почесних та 6 заслужених донорів України. Сьогодні традиційно здати кров із Олевська приїхав і Володимир Ушко. На сьогоднішній день 138 кров здач. Володимир пригадує, донором став уперше для свого побратима ще за часів Радянського Союзу. З цього усе й почалося. Були такі обставини чи перший раз я став донором, служив в армії в радянській, і коли в нас случилось ЧП у військовій частині, треба було здати кров терміново солдатам. З того часу я почав здавати кров. Чоловік просить здавати кров кожного українця, особливо зараз під час війни, адже знає про потребу не щуток. У 2015-му, маючи військовий досвід, теж був в зоні АТО і прямо там рятував інших військових своєю кров'ю. Я в 2015 році, будучи в зоні АТО, в Бахмут, місто Бахмут, значить, нас було привезли із зони бойових дій поранених солдат і треба була така група крові, як мене, значить, я особисто чотирьом солдатам здавав кров. А ще у свіжий день народження, ювілейний 10-й раз, здати кров прийшов Вадим. Хлопець каже, донор він уже ось як 3 роки, але сьогодні вирішив подарунок зробити, кому це більше потрібно. Так, мені не шкода, це корисно як і для мене, так і може врятувати комусь життя. Це вже моя, напевно, 10-та донація. Досить символічно здати сьогодні, сьогодні день донора, і ну, сьогодні мені 26 років виповнюється, тобто якось так. Подарунок вирішив також комусь зробити. Медична директорка відзначає, із початком війни постійних донорів стало утричі більше. А кількість у перші дні війни вразила і її за усі роки роботи. У нас впродовж перших 3 діб до нашого закладу прийшло більше 1500 людей. Це для розуміння ситуації, якщо ми впродовж року приймаємо до 10 тисяч донорів, то ми за 3 доби отримали таку кількість людей. Це говорить тільки про те, що народ згуртувався. Медик каже, зараз запасів цілком достатньо, та матеріал має свій термін придатності. От, наприклад, тромбоцити живуть 5 днів. На сьогодні є потреба у більшій кількості людей із другою негативною групою крові. А вже завтра потреба може змінитися, тому донори мають здавати кров планомірно, пояснюють спеціалісти. Дізнатися про потребу на сьогодні можна на сайті Центру крові або за їхнім телефоном. Також можна заповнити спеціальну форму на сайті. Тоді вам зателефонують або відправлять смс із проханням стати донором. До цього моменту ви будете у так званому резерві. Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.